Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. 20 вересня в Україні, як і в багатьох країнах світу, відзначається Всесвітній день прибирання. Тому сьогодні у нашій студії регіональний директор найбільшого екологічного руху в Україні «Let's do it Ukraine» в Дніпропетровській області Вероніка Кудлай. Добрий день, пані Вероніко. Доброго ранку. Радий вас вітати в нашій студії. Я також. Розкажіть про Всесвітній день прибирання, коли його започаткували і хто саме це зробив? Дивіться, Всесвітній день прибирання ми визначаємо 20 вересня, як в Україні, в Європі, в США. Це популярніший день, тому що ми збираємося разом і прибираємо подвір'я, парки та об'єднуємося для спільної мети. Він започаткувався в 2019-му, в 20-х роках в Естонії, коли це була наймасштабніша подія, коли на вулицю вийшли 50 тисяч людей і почали разом прибирати. В Естонії, я так розумію, якось люди змогли знайти слова, мотивацію для того, щоб розпочати. А як ви вважаєте, як в Україні, яке значення День прибирання має для українців, і взагалі в світі, для планети, для суспільства? Дивіться, я вважаю, що це дуже важливо для нас, тому що наша країна йде в Європу. І у Європі екологія завжди стояла на перших місцях, тому і ми запатентовуємо такі свята, такі організації та такі дії, щоб об'єднати людей, об'єднати молодь та людей, які хочуть допомагати та змінювати світ на краще. А які основні цілі заходу? Як от, основні цілі, по-перше, це також є цифрове прибирання, коли ви чистите не тільки подвір'я, а ще свій гаджет. Угу. Також це допомагає об'єднати людей, об'єднати бізнеси і різні підприємства. Також в Дніпропетровську 20 вересня ми запатентовуємо два заходи, котрі у нас будуть на набережній та на Сонячному, коли вийде і молодь, і люди, і підприємці, і наша Дніпропетровська адміністрація буде, різні школи та університети, щоб об'єднатися заради спільної мети прибирання. Прибирання, я розумію. А як відбувається сам захід? Люди збираються якось з мішками чи як там? Люди збираються з перчатками. Ми будемо багато спілкуватися, говорити про теми не тільки про екологічні, а щоб і підіймати нашу економіку разом. Буде різні наші партнери, котрі нас підтримують. Біосфера, 1+1 медіаканал, який знаходиться в Києві. Різні також телеканали, котрі нас підтримують, молодіжна рада Дніпра. І ми дуже вдячні за те, що люди підтримують нас, і в першу чергу це молодь. Молодь. А як долучитися можна звичайним людям? Долучитися можна в нас 20 вересня на набережні або на Сонячному. Також в соціальних мережах, в Інстаграмі, Фейсбуці ми розповідаємо про це. І, звісно, по всім телеканалам ми якнайбільше інформуємо людей для того, щоб сполучити їх разом. А як скористатися? Це треба знайти там у Фейсбуці чи десь там «Let's do it», так, да? Так, «Let's do it Ukraine». «Ukraine», так. Сторінки ваші. І... Сторінки. Також ми програмуємо всі телеканали, телеграм-канали, телеканали. Так, для того, щоб розповсюджувати цю інформацію. Інформацію. А о котрій годині збираються ще раз? Десь у 10:30. Так, буде такий захід, буде музика, діджей, фото. Люди почують, якщо вони прийдуть на набережну на Сонячному, так вони, звісно, почують, де це відбувається. Звісно, у нас буде захід. І на Перемозі, я так розумію. Так, да, захід, перша черга, головний на набережній, напроти нашого університету імені Альфреда Нобеля. Ага. Нас також він підтримує в цьому заході. Будуть різні банера, які також в навчальних закладах у нас повішені, щоб учні, активні учасники нашого міста і всієї України долучалися до всіх країн, і до всіх міст в Україні. Такий делікатний такий момент. Які основні виклики зустрічаються при організації таких заходів?
Тому що ми спілкуємося та сполучаємо не тільки там молодіжну раду, а ще й бізнеси. І постійно нам треба комунікувати з ними. І мені хочеться сказати велике дякую нашим дніпропетровським бізнесам і українським, котрі нам допомагають в цьому і допомагають фінансово різними продуктами, які в нас є. І цим самим ми, знаєте, як об'єднуємося і показуємо нашому ворогу, що ми незламні. І незламні в ті часи, котрі найважче зараз відбуваються в Україні, на жаль. А які, от, ви знаєте, приклади успішних ініціатив з прибирання? Let's Do It at Word – це наша організація, котра була заснована в Естонії. Це як головна. І потім я теж хочу сказати, Юлія Мархель – це наш головний координатор Let's Do It Ukraine, котра створила цю організацію в Україні. І на зараз вона найуспішніша в екологічному русі, тому що вона сполучає 24 області. І в всіх них є ця організація, свої координатори, котрі запатентовують такі заходи. І долучається дуже багато людей. Звісно, це ж багато. Питання, я так розумію, про масовість. Про масовість, а ще в нас долучаються є амбасадори, блогери, різні громадські діячі, такі як Калуш, це він переміг на Євробаченні. Так, він також кожного року долучається до цього дня. Різні в нас амбасадори, такі як і Маша Єфросініна була, і Альона Гвоздьова. І різні також громадські діячі, які знаходяться в адміністраціях. А це тільки Всесвіті День прибирання? Чи у вас ще якісь є акції, якісь там, ви ще щось робите, я так розумію? Окрім звісно, ми робимо дуже багато. У нас є дні. Приклади. Так, наприклад, от коли була Пасха, ми також робили такі заходи. Ми говорили людям, як можна зберегти нашу природу, як заощадити не на пластику, так, а на... Зрозуміло. Ви хочете розказати про крашанки, писанки, так розумію, так? Так, ну, якесь кожне свято ми розповідаємо, як зберегти нашу природу, нашу екологію. Так. І залучаємо не тільки там молодь, я ж говорю, а й бізнеси до цього. От в плані, щоб і бренди, там світові бренди, от, наприклад, ви знаєте, сумки вже роблять, не там не якісь там ткань нові, а зараз дуже популярні корзинки. Еко, так. Так. І в магазинах також. Це зараз у моді, і це зберігає нашу природу. Це зрозумів. А тоді питання вже до молодшого покоління. Як молодь та школярі зможуть долучитися до цієї акції? Ми спілкувалися з дуже багатьма університетами, школами. Ну, про Нобель ви казали. Так, да, я ще говорю, що вони готові брати участь, бути активними учасниками таких заходів, тому що для них це важливо. Багато дітей різного віку, і 15 років долучається, і 10. І це важливо, ми розповсюджуємо цю інформацію, ми говоримо про важливі речі, і в нас підтримують не тільки великі люди, так можна сказати, і молодь. І це класно, це супер. А в школах? Ви якось проводили, щоб, можливо, якось там на... Я так розумію, якщо вас підтримує міська мерія, скажімо так, то, ну, можливо, вони якось впроваджуються через департамент гуманітарний. То я так розумію, якось вони сповіщають школи про те, що такий захід звісно, буде? Звісно, обов'язково. Я ж говорю, я дуже хочу сказати дякую Дніпропетровській обласній адміністрації за те, що вона допомагає нам і допомагає в добрих, класних справах. Вони завжди за таких заходів. Тому і мені здається, все Дніпро вже знає, що 20 і березня і область, і Магдалинівський район, Жовті Води, Кривий Ріг це буде наймасштабніше. В Кривому Розі, хочу сказати, буде 3 дні прибирання. Там 13-го, 18-го, якщо я не помиляюся, 20-го. Ого. Да. Ну, так що ж. А які поради ви можете дати для ефективного прибирання на місцевому рівні? Ефективного? Робити все разом, допомагати, збирати якомога більше сміття. Ну, тому що коли у людей є спільна мета, от що зробити добре, вони максимум в себе вкладають.
От, і плюс ми, звісно, з свого боку будемо заощадуємо партнерів, щоб цей день пройшов класно, на позитиві і корисно для молоді, і не тільки для неї. Дякую. А як важливо підтримувати чистоту не тільки на один день? Ну, я так розумію, постійно ж треба чи? Звісно. От в Європі, да, дуже популярні пакування, і є смітники, котрі розділені на різні контейнери. Ну, так, розумію, да. Пластик окремо. Пластикові окремо. Да, да. Да. І мені здається, це дуже круто, якщо б у нас зробили прямо по всьому місцю і по всій Україні. Це б, мені здається, збільшило б таку користь для нас. А як вважаєте, ваша організація, як вона може це пропагувати, як вона про це може розповідати? Ну, окрім, я розумію, що можна приходити на телебачення, чи, можливо, ваша організація якось, ну, розробляє якісь матеріали, які можна розповсюдити, на яких пояснювальні такі матеріали будуть? Ми є прикладом, в першу чергу ми. Для того, щоб нам підтягувалися люди. Ми залучаємо постійно в моїй команді, в Дніпропетровській, таких багато амбітних, класних людей, котрі готові працювати, готові робити заради нашого міста, за нашої держави. Тому це тільки своїм прикладом, своєю мотивацією, що кожного дня ми робимо. Ну, дякую, що ви до нас завітали. Ви, я вам дякую. Ви розказали дуже так суттєво. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала регіональний директор найбільшого екологічного руху в Україні Let's Do It Ukraine Дніпропетровської області Вероніка Кудлай. Дякую, що були з нами. Побачимось і не забудьте прийти на день прибирання. Ну, але хоча б приберіть в себе вдома та в гаджетах.